Ну і до нашого ефіру долучається Рафат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Рафате, доброго дня. Дякую, що долучилися. Добрий день. Ну і, звичайно, давайте розпочнемо з цього списку розширеного санкцій Європейського Союзу, які мають застосовувати проти Російської Федерації. Поки що він є. Ми розуміємо, що він є. Єдине, що так досконало, достоменно нам його не озвучують. Отож, на вашу думку, чи достатньо тих санкцій, які були, тих санкцій, які зараз пропонують для того, аби зупинити Росію? Все те, що стосується кримських санкцій або санкцій, які безпосередньо пов'язуються з окупацією Крима і укріпленням російського окупаційного режиму в Криму, маємо визнати, що ці санкції абсолютно недостатні, і вони носять, з моєї точки зору, ну, скажімо так, більш такий, ну, попереджувальний характер, але аж ніяк вони не змушують тих, хто здійснює злочини, якимсь чином, ну, повернутися в межі закону, чи вони це майже не відчувають. Ось я до цього, ви вже підійшли до мого наступного питання. Знаєте, якщо повернутися на момент, коли був окупований Крим, так само було застосовані санкції, ми знаємо, проти Російської Федерації, але, ну, так, ви правильно зазначаєте, що вони майже їх не відчувають. На вашу думку, хто дійсно з наших європейських, західних партнерів зараз готовий, реально готовий боротися з Російською Федерацією? Я зараз не маю на увазі оці санкції, які Російська Федерація несе, собі не відчуває, враховуючи до цього енергетичний блок, газовий блок. Звичайно, ми розуміємо, що Північний потік-2, він таки залишається, щоб там не було. Тож, хто дійсно готовий? І, до речі, ще ось міністр фінансів України нещодавно сказав, що Україна до державного бюджету України, ВВП, після введення санкцій щодо Росії, Україна недоотримала майже 280 мільярдів доларів. То кому, для кого ці санкції? Може, будуть реально якісь дії? Дивіться, зараз, можливо, не так потрібно от нам ці передачі вибудовувати якийсь ранжир, хто більше підтримує Україну, хто ні. Хоча ми знаємо це, і дійсно деякі країни, вірніше їхні очільники, вони весь час намагаються, ну, скажімо так, не діставати Росію санкціями і таке інше. Тут треба, можливо, говорити, що от за весь цей час не вдалося в межах Європейського Союзу створити ефективні структури, які би моніторили весь час ті санкції, які задіяні до Росії, і не тільки у зв'язку з окупацією Криму, але і з Донбасом, з тими військовими діями. І на основі цього моніторингу, щоб приймалися рішення, які би, ну, примушували західні фірми абсолютно дотримуватися цих санкцій. Є дуже багато випадків, коли західні фірми, в тому числі провідні, як Siemens, скажімо, німецька фірма, які порушують санкції і цим і так не дуже, скажімо так, потужний рівень кримських санкцій, він знижується. Ну і щодо потужності, ви знаєте, спочатку таке складається враження, начебто так крок вперед, два назад. Тому що якщо говорити про реальні якісь застосування санкцій, які відчують на собі Російська Федерація, ну, як мінімум, це відключення від SWIFT-системи. Але наші, знову ж таки, європейські партнери, чи не найперші, були проти відключення Російської Федерації від системи SWIFT. Ну, дивіться, тут можна було б говорити про деякі інші моменти, які були б, можливо, менш болючими для тих чи інших
російських структур, але вони були б суттєвими. От, скажімо, всі визнають те, що не тільки визнають, але і виконують самі, на територію Криму немає цих рейсових польотів, міжнародних компаній. Взагалі ніхто не літає до Криму, бо заборонено, окрім самих самих російських авіакомпаній. А влітку цих рейсів дуже багато. В день їх здійснюється, скажімо, десь більше ніж 60-70, іноді і аж понад 100. Це ж все конкретні літаки, сучасні. Вони не всі належать російським фірмам на правах власності. Вони є в лізингу. Тобто через західні структури, вони обслуговуються західними компаніями. І більш того, ці літаки, після того, як вони своїми польотами до Криму мали би як борти, повітряні борти, стати токсичними, але вони спокійно здійснюють рейси до західних країн. І якщо б був би накладений арешт до будь-якого повітряного морського судна, який відвідує Крим, я думаю, що це вже було б дуже суттєвим таким тиском на Росію. Ну, а те, що ви говорите про SWIFT або про заборону, про Північний потік 2, щоб не запустити остаточно його в дію, це було б колосальним таким примусом Росії, аби змусити її повернутися в межі міжнародного права. Так, але погодитися на такі рішучі кроки, як ми бачимо, вже 8-й рік поспіль ніхто не йде. Я ще хочу на одну тему поговорити. Це з того, що ми починали, що ви заявили на окупованій частині півострова в бік адміністративної межі з Херсонщиною прямують колони російської військової техніки, серед них реактивні системи залпового вогню. Одна з останніх інформацій так само, але тут не зрозуміло поки що, це правда, це не офіційної позиції української сторони, поки що немає. Але ось російські деякі СМІ через непідконтрольні медіа поширюють нічим не підтверджені повідомлення, що нібито дві українські бойові машини піхоти в'їхали на територію Російської Федерації. Пане Рафат, що вам відомо, що конкретно зараз коїться на кордоні з Херсонщиною, Крим? І ви, звичайно, ближче з людьми там спілкуєтеся, да? Що говорять люди, які в них настрої, яка в них безпосередня атмосфера? Ну, все, що стосується таких повідомлень з боку російських ЗМІ, тут маємо розуміти, що вони виконують завдання військового і ФСБшного керівництва. Росія шукає, і вона створюватиме, якщо буде наказ, привід для розпочатку військових дій проти України. Це всім зрозуміло. Те, що стосується Криму, ми дійсно моніторимо ситуацію в Криму. Ми не є військовими спеціалістами або там якимись там розвідниками. Ні, ми на себе не можемо, не хочемо перебирати чужі функції. Але як Меджліс кримськотатарського народу, ми моніторимо все те, що відбувається на нашій землі за умови російської окупації. І ми про це вже писали і раніше. І ще 2 тижні тому до Криму почали прибувати нові військові підрозділи. Це було дуже помітно. В частині цих новоприбулих підрозділах військовослужбовцями були представники Північного Кавказу, і в тому числі тюркомовних народів, скажімо, балкари, кумики, карачаї. Їхня мова дуже близька до нашої мови, і наші люди спілкувалися з ними. Ми з'ясували, що їх призвали там на декілька місяців, і направили до Криму. Ми намагалися їм пояснити, наскільки це недостойно їх. Буквально днями муфтій мусульман Криму звернувся до
представників мусульман до військовослужбовців в російській армії, щоб вони не давали можливості Москві використовувати їх проти України. І ми пане Рафата, ми зараз можемо говорити про те, що на окупованому півострові так само зараз зросла напруга і доростає, знаєте, до точки кипіння. Ми можемо говорити, це абсолютно правда, це може перепровірити будь-яка людина, яка має в Криму своїх родичів, знайомих чи друзів. В Криму дуже помітно збільшилася кількість військових, військової техніки, з'явилися нові наметові містечка, тобто вони вже не розміщуються в гарнізонах, і значна частина цих підрозділів, вони підтягнуті на північ Криму, тобто до лінії розмежування з материковою Україною і сторону там, де Євпаторія, там теж дуже помітно збільшилася кількість військовослужбовців російських. Почули вас, ми вам дякуємо за таку свіжу і оперативну інформацію. Рафат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку.